Ну що, друзі, ми знову повертаємося до вас. 9 година 38 хвилин в Україні. Вже повертаємося не самі, до нас завітали гості. Доброго ранку. Хочемо ми сказати людям, які підтримують здоровий дух на Закарпатті. Роберт Левицький, голова відокремленого підрозділу Федерації плавання Закарпатської області, та Коваль Сергій, майстер спорту з плавання, головний суддя змагань, про які ми сьогодні будемо говорити. Доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій? Чудово, прекрасно. Не дивлячись на те, що осінь почалася, всі готові до осені. Так, ми в душі готові до весни завжди, так що у нас весінній настрій і в нас завжди добрий ранок, навіть вечором. Тобто у нас хороший ранковий настрій цілий день. Ох, знаєте, є чому повчитися. Ну що ж, давайте трохи поговоримо про змагання, які наближаються. Що це будуть за змагання, коли вони будуть відбуватися? 15 вересня в селі Соломоново, це Ужгородський район, буде проходити відкритий турнір. Це Транскарпаття Swimming Cup. Там будуть приймати участь любителі плавання, це категорія 18-25, тобто вікова, і 25+, тобто необмежена. Цих різних вікових категорій будуть приймати учасники зі всієї країни, тобто майже з цілої країни, тобто із наших далеких регіонів, і з-за кордону. Словаччини, Венгрії, Чехії, Польщі, Румунії навіть теж до нас приїдуть. Це змагання, які будуть проводитися вперше в такому глобальному масштабі. Буде цікава шоу-програма, де будуть запрошені наші танцюристи з джерел Карпат. Ну, це ужгородські такі місцеві ансамбли. Колективи. Так, місцеві колективи саме. Потім буде шоу звукове, потім світове, тобто світло буде гарно у нас. І фінальний заплив, де буде розігруватися грошовий приз 10 тисяч гривень. Ох, тобто плавання – це не лише здорово, це ще й прибутково. Так, чому ні? Ну, воно має бути прибутково. Для людей, які активно займаються, тобто має бути стимул, скажімо, в тому числі і фінансовий, так і відповідно, скажімо, вперше чи не вперше ми в Закарпатті проводимо, скажімо, змагання категорії мастерс ветеранів, де будуть розігрувати, скажімо, грошові призи. Тобто, які, скажімо, будуть надані спонсорами. Я би хотів додати, що це буде не просто свято плавання, це буде свято водних видів спорту. Тобто у нас є федерація водних видів спорту, яка включає в себе і плавання, і водне поло. І відповідно, ми знаємо, що на сьогоднішній день в світі йде тенденція до об'єднання, скажімо, федерацій плавання, водне поло, синхронне плавання, плавання на відкритій воді. Вони всі об'єднані в одну федерацію, вона називається «Акватік». Відповідно, скажімо, ми зараз хочемо попробувати в вигляді експерименту зробити фестиваль, тобто зробити не лише просто в вигляді змагань, але зробити фестиваль водних видів спорту. Тобто тут будуть, якраз ми вчора прийняли рішення, будуть показові ігри наших ватерполістів, наших ужгородських ватерполістів команди «Динамо», яка є трьохкратним чемпіоном України. І ми попробуємо, скажімо, тобто в плані популяризації плавання водного пола, тобто фактично це є, скажімо, зроблений фестиваль. Да? Тобто для того, щоб, і якщо ви замітили, він буде проходити не в Ужгороді. Тобто, слава Богу, у нас з'явився водний комплекс і ще один у нас в Закарпатті, де ми можемо проводити, скажімо, змагання такого рівня. І, відповідно, ми будемо це проводити в ЧОПі. Так? Ми маємо, скажімо, у нас з'явився водний комплекс так само і в Тячево. Тобто, я думаю, що ще до кінця року ми проведемо першість області, ми плануємо провести з плавання без водного пола безпосередньо в Тячево. Я не могла не звернути увагу на слова «Слава Богу, з'явився ще один». І це дуже характеризує водні види спорту у нас на Закарпатті. Мені здається, що, можливо, трохи поговоримо проблематично. Наприклад, ситуація у нас в Мукачеві, немає жодного спортивного комплексу або принаймні басейну такого нормального, куди б можна було піти поплавати. Я навіть не говорю про професійний розвиток. Можливо, дітей десь залучати до цього. Як ситуація з цим? То чи відчувається, як взагалі розвивати водні види спорту на Закарпатті? Я вам скажу так, що подивіться за те, скільки храмів є там у Мукачеві. Ми зараз проїхали з Мукачевом, така тенденція йде, скажімо, духовний розвиток також дуже важливий. Я з вами згідний, що він є важливий, але не єдиним духовним
духовним розвитком, так? От. Ну, я скажу об'єктивно, що головна взагалі проблема у нас сьогодні на Україні – це є спортивна інфраструктура. Якщо ми беремо в розрізі, скажімо, водних видів, та плавання водного пола, синхронне плавання, стрибки в воду, от, це, в принципі, вони всі об'єднують, от басейн, так, водний комплекс, він об'єднує ці всі види спорту, тобто 4 олімпійських види спорту. Ось, і на сьогоднішній день я є членом президії Федерації плавання України. Ось, і у нас якраз було останнє засідання Федерації плавання. І, ну, якщо ми говоримо про проблематику взагалі всеукраїнську, відповідно, та сама проблематика є і в нашому краї, вона стоїть на першому місці, це йде безпосередньо інфраструктурна проблема, да? Тобто немає басейнів. Хоча, якщо об'єктивно, я здивований відносно Мукачева. От, тобто ми бачимо вже на сьогоднішній день, що ми маємо басейн в Міжгір'я, ми маємо басейн в Тячево, ми маємо басейн в Чопі, ми маємо перевантажені басейни в Ужгороді. От, я трошки, можливо, скажімо, десь зараз хтось із підприємців, з бізнесменів Мукачева нас дивиться. Я просто, скажімо, десь хочу трошки підштовхнути таку інформацію. У 2007 році, коли створилася Федерація водних видів спорту в Ужгороді, і ми заснували перше відділення ДЮСШ, відділення плавання при ДЮСШ. Ну, я вам скажу, що я не міг з великою проблемою, я набирав 3 тренерів. Тобто, я повернув тих тренерів, які спрацювали ще в радянські часи, тобто, ніхто не вірив, ніхто не хотів іти працювати. Так? На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про плавання в місті Ужгороді, у нас, при тому, що з того часу у нас появилося, скажімо, на сьогоднішній день 4 діючих басейни, не вважаючи, і ми маємо десь порядка 3 ванни, да, в яких можна проводити початкове навчання, у нас сьогодні всі басейни перезавантажені. Тобто на сьогоднішній день у нас віддаються в оренду, чи, скажімо, беруться в оренду не басейни, а беруться доріжки, беруться години, беруться хвилини на цих доріжках. Mm. От, тобто якщо говорити, скажімо, навіть із позиції, скажімо, комерції, то я, це є цікавий комерційний проєкт. От, і того я закликаю, от, маючи можливість, от зараз тут знаходячись в ефірі, я закликаю мукачевських, скажімо, підприємців, я закликаю і міську раду, міського голову міста Мукачева все-таки звернути увагу на це. То, що на прикладі Ужгорода ми сьогодні маємо порядка 2000 дітей, тобто це десь порядка 1500-1700 плавців і десь порядка 200 ватерполістів. Так, тобто це є 2000 дітей, яких ми забрали з вулиці, які кожен день системно займаються. Скажіть, будь ласка, от, ну, ви як експерт могли б трішечки розказати, от, скільки має бути цих спорткомплексів, басейнів для того, щоб можна було розвивати ці види спорту, причому так, щоб це не було перевантажено. Плюс, ну, не всі спортсмени. Хтось хоче заради задоволення піти поплавати. І от тут також складнощі є. Скільки має бути? От, в Мукачеві 80 тисяч населення. Так, дійсно, часто є десь на Фейсбуці, можна прочитати коментарі, що батьки, до прикладу, хочуть свою дитину залучати до плавання, але все ж таки проблема є в нашому місті і, можливо, в деяких ще містах області, що немає куди. Ну, дивіться, якщо говорити, от ми можемо на прикладі Ужгорода, можемо на прикладі, ну, візьмемо Угорщину, да? Тобто, ну, якщо говорити на прикладі Ужгорода, то я скажу так, що на сьогоднішній день взагалі водними басейнами користується десь порядка 5 тисяч ужгородців. От, тобто ми маємо 2 тисячі – це тих спортсменів, які займаються постійно, тобто це плавання і водне поло. Ми маємо десь порядка до 1500 – це ті, скажімо, дітки, які приходять по певним програмам, програма там шкільного навчання, які приходять з батьками і так далі. Ми маємо групу здоров'я. Це велика армія, це порядка, ну, це більше 1000-1200, скажімо, осіб, які, ну, я можу на прикладі одного басейну в місті Ужгороді сказати, що річних абонементів групи здоров'я, вони річних, тобто можна купляти денні, можна купляти місячні, річних було продано 600. Так, це в одному із 4, скажімо, басейнів. Тобто, ну, якщо нема офіційної статистики, але якщо, в принципі, імпровізувати, це десь до 1500, скажімо, людей ужгородців займаються в групах здоров'я. Так? І того, плюс ми маємо рух ветеранів, так, він зараз набирає таких досить, він називається мастер з досить таких великих обертів. І то, наприклад, місто Ужгорода 5 тисяч. Ну, я вам хочу сказати, що якби на сьогоднішній день було у нас в 2 рази більше басейнів,
два рази більше води, як говорять, та? От, то повірте мені, що воно би було зайнято на всі 100%. Угорщина має таку формулу, вони на 10-12 тисяч населення, у них має бути один водний комплекс. Не басейн, а комплекс. Я наголошую, різниця йде в тому, що водний комплекс має декілька басейнів. Хотіла ще запитати, от знаю точно, що при деяких школах є басейни, але їх абсолютно ніяк не використовують. Тобто протягом цілого року можуть ні разу не напускати води. Є такі, що от на вулиці басейн, аналогічно. У зв'язку з чим це може бути? Переживають за дітей, тобто були якісь випадки. Так, коли от, ну, більший, звичайно, контроль треба, але все ж таки це ж і фізичні навантаження, це також мало бути включене у програму фізичного виховання. Можливо, десь так, фізична культура на уроках мала б займатися вчителі з дітьми цим? Ну, я вам скажу так, що, на мою думку, в першу чергу це має бути міська програма, тобто міська програма плавання. От якраз на останній сесії Ужгородська міська рада затвердила програму розвитку плавання і водних видів спорту, так, і рівень, скажімо, там виходить фінансування 600 тисяч гривень на рік, от, але це не є всі кошти, тобто то, що, в принципі, у нас йде інші статті фінансування плавання, інші статті фінансування водного поло. Тобто, якщо ми говоримо про плавання в Ужгороді, то на сьогоднішній день, в принципі, десь порядка більше 1 мільйона, 1 200 000, 1 400 000 – це ті кошти, які, якщо ми взяти всі статті видатків, да, які виділяються, скажімо, муніципалітетом на розвиток плавання і водного пола. От, якщо ми говоримо про цю проблему, яку ви підняли, та на сьогоднішній день, наскільки я знаю, Мукачево 11-та школа, здається, якщо я не помиляюсь. Так. А от там є пані Світлана, тренер. Це єдина школа, при, там, де є так званий лягушатник, тобто шкільний басейн. Ну, я вам скажу, що цього дійсно мало. Якщо ми говоримо, чи вони використовуються інша інфраструктура, ну, скоріш за все, вона є морально застарівша і набагато дешевше, скажімо, збудувати нові, ті самі лягушатники, ніж, скажімо, експлуатувати ці. Я знаю, що на прикладі одної із шкіл в місті Ужгороді, тобто привели в порядок шкільний басейн, і, ну, бюджет там був десь на рівні, тобто це був він побудований за радянських часів, от він просто не працював, інвестиції в нього склали муніципалітети на рівні 2 мільйонів гривень. І все ж таки привели в порядок і використовують. Все-таки так. Запризначення. Сергій. Так. Ну, скажіть нам, де ви тренуєтеся? Я зараз тренуюся от на базі басейну «Зінадін». Це Баранинці, якби біля Ужгорода знаходиться. Ну, зараз готуюся до сезону, буду виступати за Закарпаття, там далі буде видно. Скільки років ви займаєтеся плаванням? Взагалі, коли почала і як? Почав я в Ужгороді на басейні «Спартак», що тоді працював, мені було 6 років, це 2001-2000 роки, приблизно точно не пам'ятаю. Почав, тому що подобалось мені, хотів завжди плавати. Ну, після цього там у нас були проблеми з басейнами так само, ну, от в ті часи. І після цього в 12 років я поїхав в спортінтернат в Київ. Ну, і там вже навчався до 17 років. Після цього поїхав за кордон в Словаччину. І от там виступав, після цього повернувся в Ужгород. Розвивати ці види спорту, ну, у нас на Закарпатті. Так. Скажіть, будь ласка, в Києві краще є з басейнами? Ну, в Києві так. Там інфраструктура досить на високому рівні. Там і школи сильні, і тренери, якби. Дуже на високому рівні. От часто навіть пан Роберт казав, що зараз на змагання буде дуже багато залучено гостей з інших міст, з інших країн і так далі. Чи їздили ви кудись, що бачили, що цікаво переймали від закордонних саме? В Україні, наприклад, я виступав у всіх містах, де є басейни, і був на всіх басейнах, в принципі, спортивних в Україні. А за кордоном так, в основному, Словаччина, Венгрія, трошки Німеччини, Чехія теж вся. І в мене є, якби, опит, да, по змаганнях, якби знаю, як це все має виглядати, як це має бути, і, тобто, намагаюся зараз за допомогою, якби, нашої федерації і міського відділу і обласного реалізувати ці всі амбіції. З вашого досвіду, де найкраща школа в Україні плавання? Ну, зараз їх три. І завжди, в принципі, було три. Це Київська школа, потім Броварська і Дніпропетровська. Я от був в Броварській школі, це Броварський спортінтернат.
Ну, мені трішки дивно, я якось думала, що щось буде однозначно з міста якогось морського, як мінімум Одеса. Ну, трішки більше можливостей, мені принаймні так здавалося. Але нічого, ну давайте ви нам трішки розкажете, чому варто займатися плаванням. Тому що плавання – це здорово, в першу чергу. Плавання гармонійно розвиває абсолютно всі частини тіла. Тобто, якщо ви, наприклад, в залі ви можете накачатися, будете твердим і сильним, а в плаванні ви будете функціональним. І можете собі дозволити якби любий вид діяльності, який вам подобається. Наприклад, бігати там або там, не знаю, їздити на велосипеді. Плавання не заважає нічому. Це в першу чергу. Друге, плавання дуже сильно зміцнює здоров'я. Особисто мені плавання врятувало життя. 3 роки тому я там лежав в комі, і саме через те, що я займався плаванням, у мене велике серце, і я переніс якби лікування. Да. Переніс якби лікування, так що, в принципі, плавання – це дуже здорово. А для дітей, якщо є проблеми з опорно-руховою частиною, наприклад, або якісь вади здоров'я взагалі є, то плавання, в принципі, гармонійно зв'язує розвитку дитини. Так що я всім рекомендую. Насправді, я переконана, що наші глядачі тепер сидять і та в кого з сучасних дітей немає вади з опорно-руховим апаратом. Тобто це проблема 21 століття. Так, і взагалі в мене питання щодо щодо дітей. На вашу думку, з якого віку їх оптимально там віддавати на перші тренування? Як вони мають взагалі проходити? Ну, з 5 років бажано віддавати дітей на плавання, якщо є до того можливості, тобто батьки там можуть собі це дозволити або привезти, відвезти і так далі. І якщо дитина не хворіє, це дуже важливо в дитинстві. Тому що є такі діти, які в дитинстві хворіють, потім виходять з цього періоду і потім вже можуть нормально розвиватися. Ну, але нічого страшного, якщо вам 10 або 11 або 12, теж можна, в принципі, почати і займатися досить професійно. То головне – бажання. І басейн. І басейн, так. Ще древні греки говорили, що, в принципі, дитина має навчитись читати і плавати. От, тобто плавання, воно стояло завжди в пріоритеті на рівні, скажімо, освіти, да, загальної освіти, загального розвитку. Кілька порад початківцям-спортсменам. Тобто, от, ну, можливо, хтось вирішив 20 зайнятися цим видом спорту. Це тільки добре, тому що ніколи не пізно почати займатися, головне – почати. Це перше. А друге – систематизувати своє тренування, ні в якому разі не ходити наобум. Тому що система веде в будь-якому випадку до результату. До поганого, хорошого, але до результату. Це перша порада. А друга – якби розвивати ноги. Тому що плавання, ноги – це основа. Якщо немає ніг, то, в принципі, немає плавання. Також в мене питання от щодо систематичності тренування взагалі. Як воно відбувається, з якою періодичністю? Наприклад, якщо це підготовка до змагань, чи якось воно йде в посиленому режимі? Ну, плавання – це циклічний вид спорту. І у нас якби вся підготовка проходить циклами. Тобто по 3-4 місяці, в залежності від насиченості сезону. Ну, от у професійних спортсменів в старті, 3 основних старти в рік. Тому рік ділиться на 4 місяці, ну, на 3 квартали по 4 місяці. Але все починається із олімпійського циклу, так? Так, олімпійський цикл – 4 він роки. Він головний, так. Ну, а чемпіонати України, от у професіоналів 3 чемпіонати, 2 чемпіонати, 1 кубок. Ну, в сезоні, і ми до них готуємось по 4 місяці до кожного старту. А от якщо початківцям, то спочатку я раджу 2 рази на тиждень. 2 тижні, потім 3 рази на тиждень, збільшити 2 тижні. Так, і поступово, і ну, тоді людина гармонійно підходить до цього і розвивається, якби не відчуваючи ніяких там болів або якихось. Час, який треба затрачати. 45 хвилин, година, година. Півтори. Чи індивідуальний, можливо, якийсь розрахунок? Ну, якщо здорова людина, немає ніяких вад, тобто з серцем проблем, то година, година 15 ідеально. І якщо дозволяє можливість, якщо має можливість людина, то краще всього зранку. Перед роботою. 6 ранку – це ідеальний час для того, щоб почати плавати. Тому що плавання, якщо ви тренуєтесь зранку, то якраз вас наповнює енергією на цілий день. Так що... Також у мене питання щодо тренувань, взагалі щодо відвідин басейну. Наскільки от є велика різниця? Зараз вже більш така прохолодніша осінь, зима і літо. Взагалі, чи можна якісь паралелі провести? Можливо, в чомусь відрізняються якісь умови і так далі? Ну, у нас в основному всі басейни закриті тренувальні, тому якби у нас що зима, що літо, у нас тобто клімат одинаковий. Так, є, в принципі, норми, та, тобто відносно, скажімо, температури води, температури повітря в відкритих басейнах і в закритих басейнах. Тобто, якщо ми заходимо в зиму, то, відповідно, в відкритих басейнах температура води піднімається. Вона піднімається до 27-28 градусів. А якщо ми говоримо про закриті басейни, то температура води там тримається, скажімо, десь порядка 25
26 градусів. Тобто це є ну, до 27, не більше. От, тобто це є оптимальна температура для заняття, скажімо, плаванням. Хотіла ще запитати. От, наприклад, якщо батьки вирішили віддати дитину на плавання, і от ви як тренер, ви як спеціаліст, чи можете от подивитися, там, протягом якого часу ви бачите, чи це дитина, якій дійсно буде добре в цьому виді спорту? Тому що погодьтеся, комусь краще футбол, комусь баскетбол, комусь краще все ж таки плавання. Де можна визначити от цю межу, чи варто дитині продовжувати займатися цим видом? Аби не насильно це було. Ну, я вам скажу так, що тут потрібно розуміти, які ставить задачі і що в пріоритеті є, скажімо, для батьків, так? Або для батьків, або, скажімо, там, для юного спортсмена. Тобто, якщо стоїть на першому місці оздоровлення, то плавання – це є чи не єдиний вид спорту, який не може нанести, скажімо, вреда да, організму. Тобто, ні, скажімо, ні скелету, ні м'язам. Тобто, фактично, скажімо, це є той вид спорту, який на сьогоднішній день взагалі плавання входить, в, якщо ми говоримо, скажімо, про… Якщо ми говоримо про самі, скажімо, корисні види фізичної культури, да, на першому місці, скажімо, ставлять це є ходьба, так, на друге місце ставлять плавання, на третє місце ставлять біг. А от, і відповідно, скажімо, якщо ми говоримо про ці речі, то тоді плавання, якщо ми говоримо про оздоровлення, да, ми ясно чітко розуміємо, що це є універсальне для всіх. Тобто це для дівчат, для хлопців, для високих, для низеньких, для повненьких, для худеньких, для і так далі. Да. А от, якщо ми говоримо, скажімо, вже безпосередньо про відбір, та, якщо вже, скажімо, батьки націлені на те, щоб дитина була, скажімо, спортсменом, то я думаю, що на протязі першого року все стає зрозуміло. Так. В принципі, якщо бути об'єктивним, то на сьогоднішній день є тести. От, вони фактично є всі види спорту, легка атлетика, важка атлетика, плавання і так далі. Тобто є тестування, і на основі цих тестів от, можна оприділити, скажімо, чи має плюс антропометрія, да, антропометричні дані, чи, скажімо, є, чи має дитина, скажімо, схильність до заняття цим або іншим спортом, видом спорту. От, ну, але я вам скажу так, що які б задатки не були закладені, скажімо, природою, батька, генетичні, але все-таки на першому місці це є, скажімо, працездатність. Uh-huh. От, працездатність і бажання, скажімо, бажання рухатися вперед. Uh-huh. Чи можете сказати, як проходять тренування? Тобто дитину приводять, от вона може вміє плавати, може не вміє плавати. Коли починаються оці брас, батерфляй, коли вже їх більше учать, орієнтують на щось окреме таке? Спочатку ми починаємо наші тренування з того, що ми знайомимося з водою. Якщо дитина якби має якісь навички в воді, тобто там вміє рухатися або просто не боїться води, то ми спочатку її закачуємо на суші, тобто вона покращує свої функціональні якості, а після цього ми вже вчимо дитину плавати. Тому що плавання – це дуже функціональний вид спорту, там немає такого, що хтось слабий поплив, такого це просто неможливо на даному етапі. І тому якби всі заняття на початковому рівні проводяться і на басейні, і на вулиці в основному зараз. На суші. Тобто я таке розумію, як сухе плавання. Та воно таке ж є важливе, скажімо, як плавання в воді. Також у мене питання. От багато у мене друзів, можливо, і старших за віком, ніж я, бояться води, вони просто не заходять в басейн там, де вони не відчувають вже дна. Як можна побороти оцю от фобію? Саме багато, можливо, людей і за цього і бояться йти на плавання. Так, в нас, до речі, дуже багато колег нещодавно розказували, що от можуть плавати до того моменту, поки знають, що там є дно. Причому, що вміють плавати. І наскільки взагалі це поширено там з власних спостережень? Ви знаєте, я вам скажу, що я пам'ятаю 2000, здається, це був 7-й рік, я був депутатом Ужгородської міської ради, і я робив запит в Ужгородський національний університет, значить, з приводу, скільки дітей із безпосередньо закарпатців, першокурсників, уміють плавати. Та? От, і ми тоді отримали досить таки невтішну статистику, тобто уміють плавати, це було на рівні, якщо я добре пам'ятаю, 7-8%. Тобто вміють плавати, це ті, які можуть пропливти 50 метрів без зупинки. От, і я вам скажу, що ну, тобто, на сьогоднішній день це дійсно є. Да, якщо ми говоримо про Ужгород, Ужгородський район, ця, скажімо, статистика, вона має позитивну динаміку, але якщо ми говоримо взагалі про область загальному, то вона є негативна. От, якщо ми говоримо про як побороти, ну, я би перше, що порадив, і от зараз, сьогодні, дійсно, це є в тренді, принаймні в тренді в Ужгороді, в Ужгородському районі, дорослі, тобто незалежно від віку, 30, 40, 50, 60, 65 років навіть, от, тобто вони приходять до тренера і однозначно
однозначно не потрібно займатися, скажімо, пробувати самому то, що називається «забрісті велосипед». Да? Тобто, так чи інакше, я рекомендую, незалежно, який би це не був вік, от хоча б, скажімо, 15-20 занять взяти у професійного тренера. 15-20 занять – це вам дасть то, що, скажімо, до чого ви можете йти самі там 10-20-30 років. От. Мене теж дуже часто дивує, я приходжу і бачу дуже багато, скажімо, групи здоров'я старших людей, які ходять 20, 25, 30 років, я їх бачу в басейні, але, скажімо, вони, от як вони починали 30 років назад, та? От на такому ж рівні от вони і через 30 років і пливуть. Та? Якщо б вони, скажімо, в свій час або навіть зараз взяли хоча б, скажімо, там, тих 15-20 уроків професійного тренера, ну я вам скажу, що якість заняття, вона би для них була зовсім іншою. Та? То, що якщо ми говоримо про оздоровлення за рахунок плавання, то оздоровлення, воно так само, воно є системне. Якщо ти вважаєш, якщо людина вважає, що вона прийде в басейн, вона пригне в басейн, чи вона стане в басейні, і вона постоїть, чи вона якось пропливає, вона у цього оздоровиться, ні. Тобто все має бути систематизоване. Як саме тренування, так само і техніка плавання. Хотіла ще запитати, от, ну, фактично я зараз вияснила для себе, що триматися на воді – це ще не плавання. Так. І я переконана, що я якраз той тип людей, які 15 років тому зайшли в басейн, і вони на тому ж рівні. Але все ж таки, от, я, наприклад, хотіла б навчитися так краще. Чи даєте ви поради, от справді, от такі от, ви бачите, що людина плаває, ну так собі. Тобто, на що більше зосередити увагу? Я знаю, що дуже важливе дихання, дуже важливе. Правильно, до речі. Так, плюс є різні види ці от плавання. Я звернула увагу, що чоловіки віддають перевагу так. Кроме. Дівчата. Браво. Так. Тобто, що, ну, що розвивається краще, чому віддати перевагу? Ну, спочатку треба почати з того, що положення тіла – це основне в плаванні. Тому що якщо ви правильно лежите на воді, положення рівно, то ви не отримуєте супротив. Якщо вже лежать на воді, це вже добре. Якщо це вже задатки. Лежите на воді, то після цього треба починати працювати ногами. Спочатку відпрацювати ноги, щоб вони у вас вже працювали на автоматі. Тобто ви працюєте і не відчуваєте навантаження. Після цього опускаєте голову в воду і вже починаєте підключати поступово руки, і там вже починається з цього координація. Але самому це навчитися дуже важко. І практично неможливо. Тому що це на відеоуроках в інтернеті ви цього не знайдете. І через комп'ютер дистанційно вас ніхто не навчить. Це потрібна безпосередня допомога тренера в воді. І на суші так показувати, пояснювати. Плавання являється одним із самих важких технічних видів спорту. Тобто, щоб ми могли зрозуміти. Так? А от, і є, скажімо, такі види спорту, де, в принципі, можна прогресувати на індивідуальному рівні, да? Тобто, не, скажімо, не користуючися, скажімо, там, допомогою тренера чи там, наставника. Якщо ми говоримо про плавання, то тут однозначно ні. Тобто, це є складний технічний вид спорту, і тут обов'язково має бути тренер. От, запитуй, я вже на себе багато. За тренера ви багато говорите. Як хорошого тренера обрати? Все ж, на що варто звертати увагу? Можливо, рекомендації друзів, знайомих, там ще щось про нього дізнатися, якісь деталі професійні. Як обрати хорошого журналіста, скажіть мені, будь ласка. Дивитися його репортажі, як мінімум. Так само потрібно слідкувати за роботою тренера, потрібно слідкувати, скажімо, за його, скажімо, досягненнями, за безпосередньо його педагогічними, так не просто тренерськими, да, навичками, да, но педагогічними в тому числі. От, це є так само важливо, тому що є хороші тренери, але є, скажімо, притом вони не є, скажімо, хорошими педагогами або навпаки. Ось, і тут вже це однозначно питання індивідуальне, от, індивідуальне. Але я вам скажу, що в принципі на сьогоднішній день ми маємо велику, я можу сказати, що дійсно велику кількість тренерів у місті Ужгороді, в Ужгородському районі, які, якщо в Мукачево, скажімо, дай Бог, в ближайший час відкриється якийсь плавальний басейн, я думаю, що ми ужгородськими спеціалістами, тренерами зможемо, скажімо, на початку закрити питання, кадрові питання в місті Мукачево. Це дуже важливий момент, тому що я через це проходив, коли кошти є, коли є база, а нема кому працювати. От. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день, хочу вам сказати, є із кого вибирати.
Ох, це не може, чесно кажучи, не радувати. І ще одне дуже важливе питання – правила поводження на воді. Тобто вони однозначно мають бути. Можливо, от на чому наголосити? Стан алкогольного сп'яніння – це зрозуміло. В басейн людина не йде. Можливо, є ще якісь такі певні погане основи. Погане самопочуття там, і так от, далі. Якщо людині там зле, але вона все ж таки чи хоче, чи не може сказати, як от взагалі, коли в басейн не варто йти? В басейн не варто йти, ну в басейн варто йти завжди. Саме тому я знаю. Ну, поки, от, як ви сказали, стан алкогольного сп'яніння і фізичні вади здоров'я. А от якщо такі рекомендації, якщо ви вже потрапили в воду, але не варто було цього робити, то перше не панікувати і не випускати повітря. Тому що якщо ви випускаєте повітря, одразу камнем на дно. І... Тобто як м'яч, та? От коли м'яч це саме, спускається воздух, то він заходить вниз під воду. Коли він з воздухом, то він завжди буде знаходитись на поверхні води. Але якщо, в принципі, ну, на першому місці це однозначно, якщо ми говоримо вже про дорослих, та? Однозначно стан алкогольного сп'яніння і статистика, між іншим, в Закарпатті невтішна в плані втоплення. Та? Тобто у нас порядка 50%, більше 50% це йдуть якраз люди, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. Наступний дуже важливий момент – це є, скажімо так, якщо ми говоримо для дорослих, це є кардіологія. Це є важливий момент, особливо, скажімо, зараз, коли є великий перепад температури води на поверхні, тобто ми маємо температуру води комфортну, наприклад, там 24 градуси. Якщо ми йдемо, особливо, скажімо, для глибоких водойом, якщо ми йдемо, скажімо, глибше, перепад температури може бути 10-12 градусів. І я вам скажу, що якщо є, скажімо, якісь кардіологічні захворювання, однозначно ні в якому разі, скажімо, не потрібно занурюватись. То, що, ну, тобто, можуть бути летальні наслідки. Тобто, якщо є, скажімо, це саме, просто, якщо вода комфортна, якщо людина відчуває великий дискомфорт від температури води, потрібно виходити. Ну, напевно, знаєте, на такій повчальній ноті ми сьогодні будемо завершувати наш ранок ЗМ-студіо. Ще раз вам нагадаю, хто в нас сьогодні був в гостях. Роберт Лавицький, голова відокремленого підрозділу Федерації плавання Закарпатської області, та Ковач Сергій, майстер спорту з плавання, головний суддя змагань, які відбудуться 15 вересня з плавання, до речі. І, напевно, хочеться вам дати слово, попрощатися з нашими глядачами. Можливо, ще раз нагадайте, де змагання, коли? Змагання 15 числа, 15 вересня в селі Соломоново, це Ужгородський район, біля міста Чоп, на кордоні з Венгрією. Приходьте всі дивитися, приймати участь, тому що це будуть любительські змагання, займайтесь плаванням. Плавання – це дуже корисно та цікаво. І якби... Будьте на воді! Будьте на воді. Так, ну я, в першу чергу, хочу подякувати, що ви запросили нас сюди, вам в студію. Велике спасибі, що ви звернули увагу на нашу федерацію, на наші змагання. І, користуючись нагодою, я звертаюсь до мукачівців, до безпосереднього міста Мукачево, Мукачівський район. Тобто, шановні, якщо у вас, ну, однозначно є потреба в тому, щоб ваші діти займались плаванням, щоб ви оздоровлювались. Я вам скажу, відстань 40 кілометрів – це не є велика відстань. І якщо, скажімо, у вас є, ви відчуваєте, що в цьому є потреба, ми вас чекаємо в Ужгороді на ужгородських басейнах. Ми їх сьогодні маємо 4. Саме ближчий басейн логістичний, який знаходиться до Мукачева, це Зінедін. Між іншим, Сергій якраз уже декілька днів почав працювати тренером на спорткомплексі Зінедін. Того ласкаво просимо. Дякую. Так, ну, знаєте, дійсно, 40 кілометрів – це небагато. Обов'язково займайтеся спортом, будьте здорові і дивіться їм студіо, що ми ще можемо сказати. Так, ну, ми прощаємося з вами. 10 година, 10 хвилин в Україні. Всього вам найкращого і до зустрічі на телеканалі М-студіо.